Друзі, вітаю всіх на годиннику 8 вечора. Це означає, що, як завжди, платформа емоційної підтримки Міністерства освіти і науки України виходить в ефір. І я, її модератор Володимир Страшко, вітаю вас. Власне, ми продовжуємо говорити про те, як бути в адекватному стані, як зберігати спокій та бути продуктивним під час війни. І сьогодні ми запросили людину, яка точно розуміється на гарному стані. Це Володимир Шумко, гуморист, артист і відома людина в Україні. Володимир, вітаю тебе. Так, доброго вечора. Вітаю, вітаю. Ну, власне, ми починаємо з одного однакового питання, напевно, до всіх наших гостей. Це вже там скільки, 8 тижнів, здається, війна у нас триває. І все у всіх дуже по-різному з точки зору того, чим люди займаються, чим не займаються, що відбувається в житті. От як у тебе ці 8 тижнів проходять? Спершу я був в Києві, коли все почалося. Перших два дні ми знаходились на оболоні в бункері. Це була моя сестра, моя дружина, моя мама, мій племінник. Потім ми виїхали до Черкаської області Чорнобаївського району, там селище Михайлівка, і ми перебували там деякий час. Але можна сказати, що з першого дня, майже, можливо, з другого дня, з громадською організацією там «Ліга життя», з якою ми дружимо і працюємо, ми допомагали дистанційно, займалися волонтерством. З першого дня почали так логістику провели в Києві. А хлопці, які на автомобілях, які можуть доставляти там якусь їжу, якусь воду людям, які взагалі не можуть навіть вийти своїх домівок, квартир. І ще займалися привозом гуманітарної допомоги, заправляли паливом фури, також їх координували, все таке інше. Потім ми розширялися, ми вже почали займатися броніками, екіпіровкою і таким більш серйозним почали допомагати ЗСУ та теробороні. І тільки нещодавно я вже більш-менш почав займатися такими творчими якимись моментами, що мене дуже веселить і радує мою душу. От я якраз хотів запитати в тебе щодо творчості, тому що от ми почали працювати там на третій день, здається, в рамках цієї платформи, і дуже сильно помітно, як змінюється взагалі настрій людей. Тобто спочатку це повний шок, що робити незрозуміло, там бігти, ховатися або йти до лав ЗСУ або ТРО, тобто така реакція. Так? Потім якісь гойдалки, то позитив, завтра вже переможемо, то негатив, все пропало, шеф. Тобто така якась незрозуміла історія. А зараз мені здається, що це певне або звикання до ситуації, або таке емоційне плато, коли люди вже трохи адаптувалися жити в цих умовах, розуміють, що робити там при сирені повітряної тривоги там і так далі. І чи є зараз взагалі попит на гумористичний контент? Я хочу сказати, що з свого досвіду, те, що я спілкуюся з людьми, і бачу, є. Люди втомилися. Звісно, від всієї інформації, від всього того, що відбувається. І хочеться розгрузити свою голову, хочеться підняти собі настрій і посміхнутися. Тому що сміх, він додає в твій організм, не знаю, таких ендорфінів, коротше, щастя додає. І насправді набагато простіше можна в таких умовах знаходитись. Тому люди хочуть. Ми нещодавно також зв'язувалися, вели стрім з блогерами Льви на джипі. Так, і під час стріму ми грали в ДЗК, ми багато сміялися, було багато жартів. І що дуже круто, ми за 2 години ще, поміж того, що ми гарно провели час, нам бачило багато людей і також підняли собі настрій. Ми ж там зібрали біля 500 тисяч гривень, які витратили на потреби армії. Тобто ще й з користю це все вийшло? Так. Зараз, мені здається, гумор зараз має бути саме таким. Він повинен і настрій підіймати. І якщо є можливість у когось задонатити, то це було б взагалі круто.
А які теми зараз, ну, як тобі здається, більше заходять? Тобто ми бачили там 16-ту Чорнобаївку у Арестовича, там, да, наприклад, це різні реакції викликає. Хтось мемчики створює, хтось каже, що це фейк. Там так само знищення російського корабля, цього самого, який пішов Москва крейсеру. Є і мемчики, є в тіктоці відео про там капітан, який збіжав, не буду матюкатися в ефірі. Ну, тобто різна реакція така виникає на, здавалося б, ну, несмішні події. Чи є це зараз, ну, певним трендом цього переродження несмішного в смішне? Чи навпаки це може кимось сприймається якось недоречно? Тобто як з цим справа? А я, ну, багато людей, багато у кожного свої думки і ставлення до одного чи іншого. Я така людина, яка, якщо я впав, то я не підіймусь і не зроблю вигляд, що так і мало бути. Я, мені кажеться, що я себе крепко буду стібати і посміюся над собою. Тому те, що відбувається, цього на це не по, ми не закриємо очі на це, звісно. І я гадаю, що плакати не потрібно. А потрібно з цього всього знаходити якийсь позитив, тому що негативу його і так багато. Він сам до нас ліпиться, і він нікуди від нас, на жаль, не дінеться. Тому нам потрібно його бороти. А бороти його можна тільки позитивом. Тобто це також певний вид зброї, який допомагає нам бути в нормальному стані і переживати всі події, які навколо нас зараз. Обов'язково в нас з'явилася ще така ідея от з хлопцями, там з Ліги сміху і з моїми знайомими, друзями. А ми хочемо зробити такий толк, спілкуватися, накидати жарти і робити це в форматі фейк ньюс. І у нас така ціль, щоб деякі з наших новин дійсно попали в рашистське телебачення. Тобто створювати новини так, щоб можна було зрозуміти, не знаючи контексту, що це правда, так? Так, так. І ви ж розумієте, що чим буде абсурдніша новина, тим у нас є всі шанси, що вони її заберуть собі і покажуть. Ну, це мені здається взагалі дуже круто з точки зору інформаційної війни і з точки зору просто такого стьобу над хлопцями з першого каналу російського. Так, так супер. Так. Я б з задоволенням подивився такий формат. А що допомагає тобі бути в ресурсі зараз? Тобто, щоб створювати щось, щоб творити, мати цю творчу енергію, ну, це ж не просто так, прокинувся там в поганому настрої і створив якусь там, ну, жарт якийсь створив. Тобто потрібно ж мати певний емоційний ресурс. От якщо взяти тебе зараз, що тобі допомагає в цьому? Люди, як і завжди, люди, які поруч зі мною, звісно, якщо я буду... Я сьогодні вів квіз, де було 6 раундів по 8 запитань. Я полюбляю такі інтелектуальні ігри і дуже люблю їх проводити. Я сьогодні вів квіз для студентів, і я взагалі приїхав ніякий, я втомлений був, настрою не було. Але коли я почав спілкуватися, звісно, що це було так, як ми зараз з вами в Zoom спілкуємося, так само у нас і проходив квіз. І я не знаю, десь ближче до середини я вже так розігнався, що я не міг зупинити себе із приводу жартів, і з приводу гарного настрою і такої бадьорості. Мені важко розсмішити тих людей, які постійно за мною. А вони вже знають, типу, ходи мої конструкцію жартів, але сьогодні їх зміг гарно посміятися заставити, так. Супер. Тобто обмін енергіями, обмін речами, там, думками з людьми, це і створює певний твій настрій, правильно? Твою енергію. Так. Тільки люди, я думаю, що. І гарні новини. А що відбувається взагалі в сфері шоу-бізнесу в Україні зараз? Тобто ми бачимо, що телебачення працює в режимі новин. Цілодобово створюються там російськомовні канали, зрозуміло для чого, також цілодобово. Дуже багато контенту в Ютубі. Якщо навіть там подивитися мою стрічку в Ютубі, то це, напевно, виключно інформація, ще раз інформація різна. От щодо проєктів, в яких ти брав участь, от що з ними взагалі, чи є якісь плани там в якомусь форматі?
Ну, ми відзняли імпров лайв-шоу. Він, в принципі, є вже змонтований, четвертий сезон, але з каналом зараз, я не знаю, потрібно вести перемовини, ми зараз вийти не можемо. Чому, поки що невідомо. Але ми що зробили? Ми зібрали випуски, які частини випусків, які ми все ж ріжеться, все монтується. І те, що не війшло в ефір телебачення з Improv Live Show на новому каналі, ми зібрали і зараз в Ютуб і в Інстаграм його відсилаємо. І люди бачать коменти, як всі відгукуються про це, наші фанати, що дуже круто, дуже їм піднімає настрій, допомагає переносити це все, що відбувається. От. З приводу жіночого кварталу. З приводу жіночого кварталу, я, напевно, не знаю, що коли ми до нього будемо повертатися. Зараз все-таки на паузі, деякі дівчата за кордоном. Тобто, поки що не зрозуміло. Поки що не зрозуміло. Квартал, я так розумію, зараз все, що є, це Байрактар Ньюс, Пікало Саша і Жені Кошовий. Але я думаю, я в цьому впевнений, що ще зовсім мало часу має пройти, щоб помаленьку все почалося запускатися. Зрозуміло. Ну, тобто, пауза, вона пов'язана з форматами, і, напевно, що я погоджуюся, що якісь нові формати, ну, нові старі формати, я маю на увазі, можна спробувати відроджувати. Але як ти вважаєш, чи замінює зараз YouTube телебачення? Ну, загалом, як платформа. Тому що ми багато говоримо про цей тренд, що там люди є, які дивляться YouTube, є люди, які дивляться телек. Мені здається, що зараз це певним чином, ну, не знаю, може каталізується оця історія, але і телебачення переходить в YouTube. Тобто, чи буде одне замість іншого, чи вони будуть існувати просто як два канали розповсюдження умовно схожої інформації? Я думаю, що вони зможуть існувати, і існувати будуть ще довго, і я не знаю, чи це конкуренція, чи ні, тому що є частина населення, яка звикла, і які зручно дивитися телебачення. І їх важко перетягнути в Ютуб. Я навіть знаю точно цих людей. Багато близьких людей є. Ну, заставити їх подивитися новини або ще щось, серіали в Ютубі. Ні, вони як знають, це все звикання. Вони чекають, що їм до них от з телебачення будуть звертатися. Так, тому я не думаю, що конкуренція у всіх буде попит. Кому як зручно, той так і буде цей контент отримувати, виходить. Звісно, а з приводу Ютубу і гумору в Ютубі зараз на даний момент от Леві на джепі і Ольоша Дурнів. Я думаю, що вони зараз настрій найбільше піднімають в нашому українському Ютубі. Ну, у Льоші ще є дуже цікавий канал «Боже, яке кончене», там, де він. Так, да, це супер, це взагалі супер. Кожен ранок мене починається з відосиків. Да, круто. З дівчаток, которые плачуть в Дубаї, тому що не можуть купити сумочку в Шанель. Так, він тут схопив цей настрій, мені здається. Слухай, ну, зараз багато хто з українців от на хвилі популярності до українськості в світі. Планує чи вже створює проекти, які б ну були спрямовані на нетрадиційні для нас ринки, тобто там англомовний контент, там іспаномовний контент і так далі. Так. Чи є у вас такі думки, плани, ідеї щодо розширення аудиторії? Тому що ми розуміємо, що там аудиторія, яка була традиційна для багатьох наших артистів, вона точно вже не буде існувати. А ринки є ринки, і гроші є гроші. Тобто тут все зрозуміло. Поки що, якихось конкретних розмов про це не було, але і так як є шоу, шоу імпровізації, якою ми займаємось, ми колись говорили про те, що було б круто з'їздити за кордон і виступити саме з імпровізаційним шоу за кордоном. Такі розмови були. Але я думаю, що це плани, розмови, які переростуть в плани, і ми будемо потихеньку йти до цих цілей. Це було б круто, дійсно. Цього хотілося б, бажання таке є.
А аудиторія була б більш цікавіша, яка спілкується там українсько-російською мовно, але проживає там. Чи може це створення контенту одразу на інших мовах для місцевих? Я думаю, моя суб'єктивна думка. Я думаю, що це ми розпочали саме з тих, хто нас розуміє, тобто російсько-українська мова, і наверное, так більш поступово переходили до вже закордонних наших фанів, якщо вони були, то переходили б до них. Але можливо, і я впевнений, що і поєднувати можна було. Без У нас проблем. Насправді ж є декілька таких успішних кейсів. Це там той самий Олег Скрипка, який був дуже популярний у Франції, хоча там да, здавалося б, українська так. музика. І зараз Настя Каменських, я так розумію, також дуже активно працює на іспаномовну аудиторію і непогано це виходить. Тому кейси є, світ великий, і навіть дуже великий для того, щоб спробувати. Я думаю, що з піснею трішки легше, напевно, серця до себе дуже повернути в свою сторону серця закордонних глядачів. А от гумор, справа така, що в кожної країни свої жарти. Треба розуміти місцевий контекст, так? Так. Угу. А як ти вважаєш, взагалі цей тренд на Україну, на українську мову, там на українську культуру, він довго буде тривати? Чи це просто такий інформаційний спалах, який ну, мене, як і все інше? Контексті світу. Я думаю, що він буде тривати ще дуже довгий час, тому що таким тригером для цього стали дуже такі події, які закарбувалися в серцях і в мозку багатьох людей. І просто так від цього позбутися, ну, я думаю, що це буде дуже важко, та і ніхто і не захоче. Тому це буде ще дуже довго. І це дуже круто. І це дуже круто. І нам потрібно, напевно ж, буде цю хвилю, скажімо так, розвивати, тобто створювати все ж таки їм привиді для вже позитивного впливу України, правильно? Обов'язково, 100%. А є якісь колеги в тебе, які, ну, поведінка чи дії, яких тебе, ну, вразили, наприклад, от за ці тижні, тобто ти точно не очікував від людини, що вона от так буде робити. Чому запитую? Тому що ну, є така думка у психологів, з якими ми тут спілкуємося, що війна – це є певний каталізатор. І про людей, ну, ти можеш дізнатися значно більше про людей, яких ти нібито багато років знав, от саме в таких екстремальних умовах. І хтось може відкритися там з одного боку, хтось з іншого. Тобто є хтось з колег, який відкрився, ну, прям не очікував. Я не скажу, що сильно хтось мене здивував дуже сильно. Мені здається, все, що так як от я дізнався, що хтось займається волонтерством або створює благодійні фонди і збирає кошти. І я такий, ну, нормально. А, це там Настя або Дмитро? А, ну так, нормально, вони так і мають робити. Не знаю, мені пощастило, напевне, що мене ніхто не шокував в негативному плані серед знайомих, друзів, колег. І круто, що я ні в кому не помилився. Я дуже, не дуже добре знаю як людину нашого президента. Мені трошки, я тільки трошки застав той час, коли він ще був керівником кварталу. Але те, що я побачив, і те, що про нього говорили люди, які з ним дуже довгий час спілкувалися і працювали, то я зрозумів, він ніяк не помінявся. Якою людиною він був, якою він був така, по-перше, смілива людина, по-друге, дуже добра людина і справедлива людина. І мене просто запитують, знаєте, як начебто ми з ним кожного вечора перезванюємось. А що це? А Зеленський такий був? Чи це що? Чи це він себе так повів, бо так треба було? Я взагалі вважаю, що люди, такі люди, як він, в принципі, не міняються. І от то, що я вам відповів,
то я і відповів, відповідаю завжди, коли мене запитають, питають про нього. Тому мене ніхто сильно не здивував. Всі молодці, всі молодці. Щодо президента, мені сподобалася думка, десь я читав в якомусь блозі, історія про те, що наскільки Україну все ж таки, скажімо так, розпестили в негативному плані погані політики. Тому що коли людина поводиться як справжній президент та лідер, як він і має поводитися, в нас це викликає шок, тому що ми звикли до умовного Януковича, який там при першій загрозі кудись там втік, і для нас це було норма. Тобто наскільки ж все ж таки ми давно не бачили, як це має виглядати от в кризовій ситуації, коли... Це взагалі така тема, я можу про неї годинами говорити, про нашого президента, тому що я просто дуже сильно поважаю і обожнюю його і всю його родину. 100%. І нам пощастило, вважаю, що нам пощастило, просто пощастило. Так. Слухай, якщо от знову повернутися до гумору, чи є в тебе жарт воєнний, чи там дотичний до цього, що відбувається, який тобі дуже подобається. Може, десь побачив, або там почув, або сам там пожартував і зрозумів, що дуже круто. Та їх дуже багато зараз мемів і мемасічків, так, і це круто. У мене сьогодні була така випадкова імпровізація, я сидів в кімнаті, але це виглядало, наче я ведучий новин. І там була якась пауза, була, я говорю, я ж як ведучий новин. І просто говорю, добрий вечір, дивіться, якщо зі сходу ви почули неприємний запах, це значить, що орки знову обістрались. Це була імпровізація, але не знаю, вона чомусь порвала мене і всіх присутніх. Контекст такий актуальний на сьогодні, так? Так. Ну, так. Да, є багато, я ж говорю, є дуже багато мемасиків, жартів, не знаю, мені все заходить, майже все, я, гумор така штука, його не можна пощупати, але сьогодні жарт, я можу сказати, сьогодні той один і той самий жарт буде смішним, завтра він може бути несмішним. Так, от це дуже швидко проходить і змінюється. Тому в мене от моя підказка, в мене є тату, яке на латині перекладається як «тут і зараз». Тому я тут і зараз, і все. А що б ти міг побажати українцям, які нас бачать, от для того, щоб вони також зберігали гарний настрій, напевно, чи там впевненість в своїх діях, емоційну стабільність? От. Я хочу побажати їм, знову ж таки повторюсь, бути тут і зараз, отримувати задоволення від якихось дрібниць. Я точно хочу їм сказати, що найближчим часом все буде добре. Ми обов'язково, навіть в мене немає сумнівів, ми переможемо і побачимось з вами на наших концертах. І хочу ще сказати, підтримуйтесь настрій. Знаєте, повірте, якщо настрій гарний буде у вас, то у ваших близьких, за яких ви переживаєте, і які переживають за вас, він також з'явиться. Якщо ви будете посміхатися, всі, хто поруч з вами, також будуть посміхатися. Це атмосфера, яка буде трогати всіх. Тому, як би не було важко, постарайтесь бути тут і зараз і знаходити дрібнички позитиву і складати з них отаку велику посмішку. Супер, друзі, дякую тобі дуже, Вова, за хороший настрій, за енергію, за твою, яка навіть через телевізор дуже класно відчувається. І я впевнений, що ті, хто нас дивився, точно будуть заряджені позитивними емоціями і будуть посміхатися, незважаючи ні на що. Дякую. Дякую всім. До зустрічі, всім до зустрічі. Так, всім до зустрічі на концертах. Друзі, це була платформа емоційної підтримки Міністерства освіти і науки. Побачимося завтра, як завжди. Мирної ночі всім.